Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Дві справи стосовно чиновників Хмельницької міської ради розглядатимуть сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. Спершу слухатимуть справу секретаря мерії Михайла Кривака. Його, нагадаю, 16 січня зупинили патрульні за кермування службовим автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Другою розглядатимуть справу щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника департаменту освіти та науки. Перше засідання у справі головного освітянина міста відбулося минулоріч. Позов подала громадська організація «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Головний аргумент – у Романа Миколаєва недостатньо педагогічного стажу. Мінімальні ціни на цукор можуть зрости у новому виробничому сезоні. Принаймні, таке передбачає проєкт постанови профільного міністерства, який пропонує з вересня цього року підвищити ціни на солодкий продукт на 19%, тобто до 11 тисяч гривень за тонну. Водночас заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Вадим Канунчук запевняє, підстав для подорожчання цукру на Хмельниччині наразі немає. Тему продовжує Ірина Аріон. У родині хмельничанки Надії Миколаївни четверо осіб. Вона каже, мішка цукру на рік їм не вистачає. А це мішок купимо, а що? Я знаю, що діти купляють на базарі на добову. Як є, так мусять переживати ці всі недоліки, це все підвищення. Інна Дмитрівна нарікає на ціни. Каже, зростають мало не щодня. Цукор мішком не купує. Дуже важко з тими цінами. І цукор теж. То цукор просто менше зараз ми використовуємо, тому що солодкого менше потрібно, потім не ягідний період, а так взагалі ціни, дивіться, які страшні. З липня минулого року уряд скасував регулювання цін на продукти. На центральному ринку Хмельницького максимальна торговельна надбавка може сягати 25%, розповідає продавчиня Наталя. Але все залежить від закупівельної ціни, котру запропонують постачальники. Якщо 10 гривень на мішку підніметься ціна, то це буде не для нас не зміниться, ну для покупателя не зміниться ціна на більше. Тобто, якщо вже підніметься нам на гривень 30 на мішку, то ми можемо підняти на 50 копійок на кілограмі, тобто, так як на реалізатори. За цукор поки нічого не скажу, він стоїть на місці. Підстав для подорожчання цукру в області наразі немає, запевняє заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук. На сьогоднішній день ціна на цукор є, можна сказати, стабільною, але з початку року за цих місяць оптова закупівельна ціна збільшилась на 30-40 копійок. Але майбутнє подорожчання, на мою думку, не повинно відбутися десь до квітня місяця, ціна на цукор повинна бути стабільна. За минулий сезон цукровари краю виготовили майже у 3,5 рази більше продукції, аніж споживає область, каже Вадим Конончук. Відпускна ціна на заводі десь 10,50 зараз, 10 гривень. Багато заводів розраховуються по кредитних ресурсах, вони мусять продавати на межі рентабельності цей цукор. Майже нічого не заробляючи. Нині у Мінагрополітики готують проект постанови про підвищення мінімальних цін з вересня до 11 тисяч гривень за тонну, буряка – 753 гривні за тонну. Член Ради Національної асоціації цукровиків Олександр Співак пояснює, собівартість солодкого продукту залежить від кількох складових. Від курсу валют, від енергоносіїв, від палива, газу. І я не бачу, щоб вона різко могла підніматися, оскільки в нас є перевиробництво, а світові ціни є низькими. Перш валюта може вийти постанова, але вона буде розпространятись на виробництво цукру, який буде вересні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. 100 років розміняв житель села Серединці Михайло Ліщук. Народився Михайло Семенович 31 січня. Окрім нього, в родині підростало ще троє дітей, тож змалку хлопчик допомагав батькам по господарству. Після війни працював у місцевому колгоспі, одружився. Разом з дружиною Уляною Корнієвною виховали 7 дітей. Нині у великій родині підростають 13 внуків та 21 правнук. Сам ювіляр проживає із родиною молодшого сина. Це всі новини на цю годину. Гарного всім дня. Побачимось.